Веніаміна Орлова разом з друзями вже можна назвати досвідченими конкурсантами. Хлопці грають на баяні, виконують композиції класиків, неодноразово посідали перші місця на всеукраїнських конкурсах. І це й не став винятком для юних музикантів. Ми вже дуже багато виступали, ми і в різних містах України виступали, багато перших місць, і Київ, Одеса, Запоріжжя, Новокаховка. Нам це дуже подобається і це велике задоволення, коли граєш на баяні. Катерина Гончарук виборола перше місце, виконуючи пісню «Вітчизна». Каже, змагатися вже звикла, втім було складно, тому що композиція, яку вона обрала для конкурсу, потребує особливих зусиль. Пісня несе дуже чувствительний характер, її потрібно прочувствувати і спіти з емоціями. Я рахувала на перемогу, звісно ж, хто не хоче бути победителем в конкурсі. Конкурс «Мистецька феєрія» в університеті Сухомлинського існує вже 15 років. Цього разу демонстрували свої таланти 150 учасників. Змагалися у 4 категоріях. Це фортепіанне мистецтво, це інструментальне виконавство, це поезія була і вокально-хорове мистецтво. Переможці отримали кубки, медалі та цінні призи. Наталя Забазнова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.